Нами на зв'язку Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Вітаємо вас в ефірі, пані Олю. Вітаю. Доброго дня. Добрий день. Одразу хочеться до головних питань, головних новин. І стосуються вони майбутнього саміту у Вільнюсі. От вчора Столтенберг заявив про те, що в нього відбулася хороша розмова із Зеленським. І тут хочеться вас запитати, як людина, яка точно знає і може розшифрувати, що таке хороша розмова. Це хороша розмова для НАТО про те, що їм вдалося вштовхнути Україну на якісь поступки, чи все ж таки це хороша розмова в контексті наших бачень того, що ми очікуємо від саміту? Хороша розмова – це не означає, що ми вже повністю готові до саміту, і всі наші очікування або рішення, які ми плануємо ухвалити на саміті, підготовлені. Політична дискусія триває, але я можу сказати, що вперше за достатньо тривалий час дуже було багато практичних аспектів по діалогу з НАТО. Ми фактично відновили роботу повністю і комісії України на НАТО, провели більше 6 засідань комісії і на рівні міністрів. Я проводила 2 засідання комісії Україна-НАТО напередодні саміту, відновили роботу групи високого рівня з питань воєнної реформи і, власне, підготували дуже багато практичних рішень саме на саміт по взаємодії з НАТО. Тому дійсно була дуже предметна розмова, власне, тому що уряд достатньо тривалий час, майже рік до Вільнюсу саміту відновлював і налагоджував взаємодію з Альянсом, який би дозволив нам, окрім перемоги на полі бою, окрім військової допомоги партнерів, правильно управляти цими процесами і підготуватись вже до того, щоб бути повністю взаємосумісними з Альянсом. Пані Ольга, з вашої відповіді так випливає, що остаточне політичне рішення ще не ухвалено. Але скажіть, будь ласка, чи планується все-таки туди візит президента? Тому що напередодні з особистим запрошенням до нього звернувся президент Литви, приймаючи країни саміту. Він усвідомлює те, що Зеленський може приїхати або не приїхати за певних обставин, в залежності від того, яким очікується рішення саміту. Але він сказав дослівно, що його присутність дуже важлива, адже вона може вплинути на рішення, яке буде ухвалено в Вільнюсі. Як ви зараз пояснюєте плани президента щодо саміту? Тут трошки інша логіка. Разом з союзниками і, в принципі, штаб-квартирою ми підготували достатньо велику кількість рішень, які вже на сьогодні можуть бути ухвалені на саміті. Це і створення спільного центру Україна-НАТО з питань стійкості, підготовки і тренування. Проекти в рамках програми, комплексної програми допомоги НАТО, які стосуються нелетальної допомоги, але і питань медичної реабілітації, питання оборонних закупівель, розмінування. Більше того, дуже багато політичних рішень вже ухвалено, зокрема, про створення Ради Україна-НАТО, рішень, які буде ця Рада ухвалювати. І фактично зараз союзники мають усвідомлювати, як ніколи, відчуття моменту, коли саме зараз той момент, де ми маємо почути необхідні політичні рішення, в першу чергу для наших громадян і, власне, від союзників на сьогодні залежить, успішним буде цей саміт чи ні. Я можу підтвердити, що останні кілька місяців ми на постійному зв'язку в координації із міністром закордонних справ, з міністром оборони, з колегами-урядовцями, з Офісу президента, з усіма союзниками. Президент особисто проводить розмови з лідерами і не виключаю, що, власне, остаточні рішення вже можуть бути ухвалені саме на Вільнюсі, але поки що дискусія триває і фінального бачення щодо політичних рішень щодо України ми не маємо.
Якщо говорити про цей саміт в контексті можливого отримання Україною нових пакетів військової допомоги, ми всі покладаємось на цей захід, в тому числі і в питанні тих самих F-16, можливо, розширення номенклатури ракетного озброєння. Чи йдуть підготовчі процеси до того, що на цьому саміті ми почуємо, що Україні нарешті нададуть все те, про що ми дуже-дуже багато місяців говоримо? Насправді наша свідома позиція полягає в тому, що озброєння і військова допомога нам потрібна зараз. Ми, звичайно, не прив'язуємо такі рішення до конкретних подій, чи це саміт НАТО або інші заходи. Деякі з них з таких позицій по військовій допомозі будуть оголошені ще до Вільнюсського саміту, але ми розраховуємо, що окрім формату Рамштайн, окрім самого проекту питань пов'язаних з військовою допомогою країнами-союзниками, саме в рамках Вільнюсу ми почнемо великий процес повної взаємосумісності з альянсом. Це буде означати систему менеджменту в цілому в секторі безпеки, оборони, управління процесами сервісу, застосування збройних сил, застосування військової техніки натівського зразку. Тому ми, власне, від Вільнюсського саміту очікуємо початку системних процесів, пов'язаних з досягненням сумісності із силами Альянсу, сумісності із політиками і стандартами Альянсу, що не менш важливо, ніж сам процес, пов'язаний з військовою підтримкою, але він, звичайно, життєво важливий для нас, і ми його не прив'язуємо до будь-яких політичних заходів. Пані Ольга, час від часу ми чуємо офіційні заяви від тієї чи іншої країни, які офіційно підтримують на найвищому рівні вступ України до НАТО. Чи ви можете зараз підсумувати, скільки країн вже підтримали вступ України до Альянсу, і які зараз є такі найбільше наші скептики, якщо не опоненти, в межах Альянсу? Я можу точно підтвердити, що всі країни НАТО підтримують те, що Україна стане членом НАТО. На сьогодні дискусія іде щодо модальності цього процесу і стосовно того, коли, власне, це рішення буде ухвалене. Ми вважаємо також, що жодних політичних або юридичних обмежень стосовно політичного запрошення України до Альянсу вже на Вільнюсі немає. А більше того, вже сьогодні публічно є інформація про те, що створюється Рада Україна-НАТО на рівні лідерів НАТО та України. І, власне, це і є та площадка, на якій ми зможемо визначити модальності приєднання України до НАТО з урахуванням безпекової ситуації і тих обставин, які уможливлять це рішення в майбутньому. Пані Ольга, і на завершення дуже коротке запитання, відповідь так чи ні. Коли ви говорите, що всі підтримують, чи ви так само маєте в тому числі і Угорщину? Угорщина неодноразово підписувалась під рішеннями саміту. Тобто Угорщина там нам супротив, принаймні, не чинить. Дуже вам питанні дякую. Угорщина з нами. Дякую вам дуже. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, була на прямому зв'язку.